Робота поліцейських завжди пов'язана з небезпекою. І неважливо, в якій країні вони служать. За останні 5 років у США загинули 804 поліцейських. Для їхніх рідних це справжня драма. Дочка поліцейського із Флориди Меган О'Грейді створює плюшевих ведмежат із форми загиблих копів. На думку дівчинки, блакитні ведмедики допоможуть родинам загиблих пережити втрату. Особливо дітям. Кожна іграшка персоналізована і має нашивку з прізвищем загиблого офіцера. Наразі дівчина пошила 454 пухнастика і розіслала до 36 штатів. Плюшеві ведмедики здатні вилікувати будь-які розбиті серця.